Не годувала майже добу, побила та посадила на ланцюг. Так жінка вирішила провчити доньку, аби та не тікала до друзів. Зараз на горе мати відкрили кримінальне провадження, а дівчинку забрали до центру соціально-психологічної реабілітації. Як виявилось, це не перший інцидент. Батьківських прав на трьох старших дітей її вже позбавили. Подробиці і історії з Руською Іванівки далі. Жінка прикувала ланцюгом 11-річну доньку до дивану, зателефонувала в соцслужбу та пішла спати. Боялась, що та вкотре втече. У мене вже не було виходу. Вона да, мамулечка, мамулечка, а потім знову тікає ось із цими. Факт в тому, що вона от з Вірмошкиними, ось там через гарман, утікала з дому, тому що їй нравилося з ними гратися. Я сьогодні вчора спускалася, він каже, а де моя жінка? І я не обманюю, можете поїхати і спитати, спросити. Каже, де моя жінка? Кажу, як твоя жінка? Кажу, а що ви щось мали чи ви живете? Це Руська-Іванівка Білгород-Дністровського району. Сюди Оксана Одажий переїхала із сусіднього села. Разом зі співмешканцем зробили ремонт в хаті та наважилась забрати з притулку 8-річну доньку, яку віддала одразу після народження, бо не мала умов вдома, аби її утримувати. І вона приходила к нам, говорила, що я і справлюсь, я вже от хочу її забрати. І ми рішення міськвиконкому дали. Однак не виправилась. Взимку 2018 року Каріну вилучили з родини. Першим дзвіночком був випадок, коли дівчину привів в соцслужбу кочегар школи, коли мама п'яна спала вдома. Дитина в мороз перебувала на вулиці. На жінку подали позов до суду, аби позбавити її батьківських прав. Однак суд вирішив залишити дитину з матір'ю. Вона відкрито заявляє неодноразово, що вона з мамою не хоче. Вона боїться її. Мама її б'є. Мама постоянно пьет. Это все, что вот в последнее время мы слышим в открытую уже от ребенка. Да, это все озвучивалось и на заседаниях суда, и в письменном виде все это подавалось. Того дня терпець Оксани увірвався, і вона прикувала Каріну на ланцюг. Каже, їй порадили сусіди. Мама сама мені позвонила. Это было уже где-то часов 8 вечера. А сама була п'яна і говорить, я її прив'язала, щоб вона нікуди не удрала. Я говорю, як ти її прив'язала? От так, а завтра я її приведу к вам в сільський совет, і що хочете з нею, то і делайте. Спинки дивана просверлена була дирка, вони закріпили цей цеп. Коли ми одіяло зняли, на ребенку на ноги замок з цепью і на руці. Коли прийшли, жінка знову спала п'яною. Спала і дівчина від перевтоми. На ланцюгу просиділа приблизно 4 години. Дитину побила мати. Дії жінки кваліфіковані за статтею 125 Кримінального кодексу України. Зараз в рамках розпочатого кримінального провадження у справі призначено низку експертиз. Як виявилось, окрім 11-річної Каріни, в Оксани є ще троє старших дітей. Коли жінка поїхала на заробітки в сусіднє село, за ними доглядала бабуся. Усіх дітей спочатку віддали до притулку, зараз вони живуть в США, там їх всиновили. Катерина Банкова, Іванна Герасимчук, Костянтин Лужневський, 7 канал.